Давно не бачили по-справжньому яскраву комедію. Це значить, що вам сюди. Адже чоловік моєї дружини – це саме та вистава, котра дозволить посміятися до схочу, розслабитися і забути про усе на світі. Тільки уявіть, ви берете, готуйте неймовірно смачний обід з превеликим натхненням у зв'язку з приїздом вашої коханої людини. І аж раптом на порозі з'являється незнайомець, котрий видає себе за її чоловіка. І як ви вже, мабуть, зрозуміли з опису сюжету, добром це явно не скінчиться. Словом, показ вистави відбудеться 16 вересня о 6-й годині вечора у театрі імені Марії Зеньковецької.